На базі Запорізької гімназії номер 2 конкурс імені Петра Яцика відбувся другий рік поспіль. Перед змаганнями під час відкриття конкурсу відзначили нагородами всіх 30 учасників та їхніх педагогів. Географія знову у нас надзвичайно цікава. Представлені не тільки обласний центр, а й міста обласного значення, об'єднані територіальні громади, сільські райони. Тут присутні діти і студенти, які вже не перший раз є лауреатами чи навіть переможцями конкурсу імені Петра Яцика. Я бачу тут знайомі обличчя і дітей, і вчителів. Я знаю, що наші діти, наші викладачі Запорізької області найкращі. Ми дуже раді, що у нас такі діти є, які виграють цей конкурс. І наші діти там є, наша гімназія там присутня. І допомагаємо проводити такий конкурс. Ви ж зрозумієте, що на республіки пробитися – це дуже важко. Але ми доходимо до республіки, ми доходимо. От кожен рік гімназісти доходять. Так, є переможці. Завдання для конкурсантів підготував Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Перед початком конверти з письмовими завданнями відкрили самі учні. Школярів та студентів розподілили на три категорії. Переможець у кожній з них вийде до наступного туру. Студент Запорізького національного університету Олександр Смирнов – рекордсмен за кількістю участі у конкурсі. Брав участь із 7 класу в обласному етапі, у шкільному, тепер в університетському. Так ще беру участь у конкурсі Шевченка. Там перемагав, отримав стипендію президента України. Був переможцем Всеукраїнської олімпіади, теж посів перше місце. Токмацька школярка Софія Зелена втретє взяла участь у конкурсі і отримувала призові місця. Каже, змагатиметься й надалі, аби розвиватися в цьому напрямку. Як готувалися до конкурсу? Я дуже ретельно готувалася, адже треба прославляти свою рідну мову. Я дуже люблю писати різні твори, читати вірші наших відомих письменників. Мій улюблений поет – це Тарас Григорович Шевченко. Я готувалася разом зі моєю вчителькою Будак Захаровою Тетяною Іванівною. Я хочу сказати їй велике спасибі за її наполегливу працю, за добре серце, за радість пізнання нового, за такі захоплюючі з нею уроки. Канадський меценат українського походження Петро Яцик започаткував міжнародний конкурс у 2000 році з метою піднесення престижу української мови та популяризації її серед молоді. Конкурс відбувається щорічно з 9 листопада по 20 травня у 4 етапи – шкільний, районний, обласний, підсумковий. Нині його організаторами виступають Міністерство освіти і науки України та благодійний фонд «Ліга українських меценатів». Переможцям, які продовжують навчання в українських вищих закладах освіти, призначається стипендія президента України на календарний рік. Цей конкурс, він продовжує, прищеплює любов наших дітей, студентів, учнів до української мови, до нації, до народу, до України. Результати підсумкового етапу 20-го конкурсу будуть оприлюднені Запорізьким інститутом післядипломної педагогічної освіти. Три переможці з 30 учасників візьмуть участь у творчих змаганнях у Києві. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.